Продовжуємо випуск. На початку лютого до органів міндоходів у Херсонській області подана перша декларація з доходом більше мільйона гривень. Подробиці за мить. Платник задекларував виграш у лотереї на 1,2 мільйона гривень. Податок у сумі 200 тисяч гривень був сплачений минулого року під час виплати доходу. А от декларацію про доходи херсонець подав тільки у 2014 році, як того і вимагає податковий кодекс. За даними головного управління міндоходів Херсонської області, на 30 січня 2014 року про свої минулорічні статки вже повідомили 524 жителя Херсонщини. Загальна сума задекларованого доходу перевищує 31 мільйон гривень. Наразі про свої доходи у 2013 році найактивніше звітують ті, хто протягом минулого року отримував спадщину. Це 165 декларацій на загальну суму – майже 19 мільйонів гривень. Окрім того, серед декларантів уже є 5 громадян, котрі задекларували іноземні доходи у сумі 103 тисячі гривень. Головне управління міндоходів у Херсонській області звертає увагу фізичних осіб, що за порушення строків подання декларації та несвоєчасне перерахування та несплату податку платники несуть фінансову відповідальність за нормами Податкового кодексу України. У 2013 році працівники Головного управління міндоходів перевірили 9 фізичних осіб, які отримали спадщину від членів сім'ї не першого ступеня і при цьому не задекларували власні доходи та не сплатили податок. В результаті порушникам донараховано більш ніж 42 тисячі гривень основного платежу та майже 10 тисяч гривень штрафних санкцій.